минулі вихідні у Севастополі на терасі курортного комплексу «Аквамарин» відбувся перший міжнародний музичний фестиваль шансону «Севастопольські вечори». Перед початком концерту була організована прес-конференція за участю відомих авторів і виконавців жанру Олександром Ярюмінком, Тетяною Дяченко, Михайлом Саніним та Сергієм Буштейном. Далі у нашому сюжеті. Черговий фестиваль-концерт душевної музики, так її називають відомі шансоньє, відбувся в Севастополі. До сьогоднішнього дня в місті вже проходили різні фестивалі шансону. Організацію ще одного прокоментував головний ідеолог проєкту Сергій Бурштейн. Ну, ми раніше приймали в організації, в проведенні двох фестивалів шансону моря. Це Олександр Єрьомінко, Євгеній Кемеровський. Самое плотное. Но люди творческие, у всех творческих людей бывает, пути расходятся по разным причинам. Поэтому мы решили в этом году стартануть новым фестивалем. Перший фестиваль шансону відбувся у форматі концерту без конкурсної основи. Это просто концерт. Это на данном фестивале все те исполнители, которые уже и были когда-то конкурсантами и занимали гран-при. Вот Алексей Ром с Беларуси, он на втором фестивале «Шансону моря» занял гран-при. Ну, на многих фестивалях. Почти все когда-то выступали в определенный свой период на международных конкурсах в Германии, в России, в Беларуси, в Израиле. Чтобы так быстро сформировать и сверстать фестиваль, на это потребовалось бы время. Поэтому мы его очень быстро, мы практически, когда задумали, что мы будем проводить в августе, прошло 3 недели, да, наверное, где-то так. Вот мы за 3 недели сверстали фестиваль. Мы не захотели терять год, но мы планируем фестиваль, однозначно будет с конкурсной основой. На следующий год его с корпусной частью, однозначно. 12 виконавців шансону з України, Росії, Білорусі приїхали в Севастополь порадувати прихильників жанру. Захід цілком можна назвати презентацією авторської пісні, адже загалом шансоньє виконували власні тексти пісень або музики, а в деяких випадках – твори присутнього на прес-конференції відомого музиканта, композитора, поета і співака Олександра Яременка. На його думку, цей жанр передбачає душевну зрілість і виконувати ці музичні твори під фонограми неможливо. І передавати її посредством фонограми постійно – це просто кощунство над музикою. Тому, з одної сторони, у нас фестиваль направлений на те, щоб повернути к істокам тим, які були, щоб жива музика давала якусь живу енергію людям, а не просто зробити очередний фестиваль для галочки. На концерті шансоньє представили різноманітні пісні, кожну з унікальною подачею виконання. Ми так і підбирали сьогодні учасників даного мероприятия, ви послухаєте, совершенно разные песни. И... Что действительно можно условно назвать всю эту программу шансоном, с одной стороны. Условно, да. Потому что где рамки, где ограничивается стиль шансон, никто же не знает. Тем более, что шансон – это в переводе с французского всего лишь песня. Поэтому каждый определяет для себя сам. Если для кого-то вдруг в какое-то время мурка стала шансоном, но для меня она не стала, потому что блатная музыка, она для меня и осталась блатная. Шансон – это больше у всех людей, которые плотно связаны с музыкой, ассоциируется с тем, что это осмысленная, душевная, красивая по мелодике песня. Вот и все. Фестиваль у Севастополі відбувся. Організатори мріють його зробити головним, як мінімум, на пострадянському просторі. За їх планами, в майбутньому році нас очікує зустріч вже на міжнародному конкурсі шансону, який завершить гала-концерт за участю відомих артистів.